Ми готові розповісти про події 29 вересня. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Наслідки градобою під дірявою крівлею. Згорів. Наслідки пожежі. Містечко Привид. Доля Тереблянського комплексу. Освітянські баталії. Шкільні проблеми. Свято дошкільнят. Розваги для малечі. Зріз. Сучасне мистецтво. За минулу добу внаслідок бойових дій в зоні АТО загинув військовий, ще двоє поранені. Про це на брифінгу у четвер повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, на Луганському напрямку було 9 обстрілів з боку бойовиків, на Донецькому напрямку зафіксовано 8 ворожих провокацій, на Маріупольському – 8 обстрілів. Голова НБУ підтвердила прогноз інфляції в 2016 році на рівні 12%. Про це повідомила голова НБУ Валерія Гонтарєва. Вона підкреслила, що Нацбанк зможе виконати встановлені інфляційні цілі, адже на ринок очікує кілька позитивних факторів. Раніше Гонтарєва зазначила, що у разі необхідності НБУ буде проводити валютні інтервенції, щоб стримувати волатильність курсу. Верховна Рада звільнила цілий ряд суддів за порушення присяги, зокрема голову Вищого господарського суду Віктора Татькова. Також звільнено суддю Шевченківського райсуду Наталію Сіромашенко. Загалом 29 вересня Верховна Рада України звільнила 29 суддів, зокрема тих, хто здійснив злочини проти Майдану. Замість покарання за смертельну ДТП суддя з Мукачева отримав компенсацію від держави і продовжує судити людей. Аварія сталася ще у липні 2014 року, тоді після лобового зіткнення джипу та «Жигулів» ВАЗ вилетів у кювет, а його водій помер на місці. Пройшло вже 2 роки, а справа ніяк не зрушить з місця. Річ в тім, що ймовірний винуватець – суддя Віктор Амарович. Замість покарання служитель Феміди отримав від держави матеріальну компенсацію на суму майже у 100 тисяч гривень і пішов на тривале лікування. Полтавщина, Закарпаття та Івано-Франківщина підписали меморандум про співпрацю. 29 вересня у місті Полтаві голова Полтавської обласної ради, голова Івано-Франківської обласної ради та голова Закарпатської обласної ради підписали тристоронній меморандум про співпрацю. Співпрацю між регіонами хочуть налагодити у соціально-економічній та гуманітарній сферах, також про обмін досвідом та ознайомлення з найкращими практиками місцевого самоврядування в Україні. Відповідно до розпорядження голови Закарпатської обласної ради, у четвер, 13 жовтня, відбудеться 5-та сесія облради 7-го скликання, на якій планують розглянути питання про депутатські запити загального характеру, про внесення змін до програми підвищення ефективності функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород», внесення змін до програми забезпечення медикаментами ветеранів війни, виробами медичного призначення та проведення безкоштовного зубопротезування пільгової категорії населення області, внесення змін до обласної програми «Цукровий та нецукровий діабет», про план роботи обласної ради на 2017 рік та ряд інших питань. Винесені на розгляд 5-ї сесії обласної ради 7-го скликання вище перераховані питання оприлюднені на сайті Закарпатської обласної ради. Через 3 місяці після градобою на Закарпаття нарешті надійшли кошти для ліквідації наслідків стихії. 29 вересня Закарпаття отримало кошти з резервного фонду Кабінету міністрів України, призначені для ліквідації наслідків градобою, від якого постраждали Виноградівський, Хуський, Мукачівський та Іршавський райони. Ще цього тижня кошти перерахують на місця для розрахунку з підрядниками, що відновлювали пошкоджені стихією соціальні об'єкти. Голова Закарпатської ОДА стверджує, що усі ремонтні роботи в школах, дитсадках, амбулаторіях, будинках, культури і так далі давно виконані, тому гроші з резервного фонду підуть на погашення боргів. І в продовження теми. У Виноградівському Королеві 30% покрівель досі діряві після градобою. Зимувати під пошкодженими дахами будуть переважно пенсіонери та малозабезпечені, адже необхідні на ремонт кошти зібрати не в змозі.
Решта місцевих взяли кредити, повертати які їм доведеться кілька років. Наслідки градобою, який пройшовся Закарпаттям ще в червні, досі можна побачити в іноградівських селах. Відремонтувати діряві дахи за 3 місяці змогли далеко не всі. Особисто у мене була металочерепиця, та не повинна. У мами, мама живе одна, пенсіонерка, побило фактично все. Всі сараї, всю літню кухню, хату, все побило. Грошей не додали ніяких. Якщо мають якихось родичів, може, я знаю, що люди брали якісь кредити, давали. Кредити набрали, хтось якісь позичає десь, хтось скупляє старий череп, старий шифер, одні знімають, другі купляють і лише так викручується. А є такі, що прямо по стінах тече, і знаю такі сім'ї, що навіть і приблизно. Я дивлюся на ті дахи та й думаю, чи вони колись будуть перекриті, то хата звалиться. Щоб не зимувати з пошкодженими покрівлями, селяни готові брати кредити. Хоч повертати гроші доведеться не один рік, втім, кажуть, виходу іншого нема. 20 тисяч під 3% відсотків брали. Ну, ми не тут брали, ми в Ужгороді. Мені мінімум 3 роки, бо в мене дочка вчиться, син хворіє, так що з моєї зарплати мінімум 3 роки. Допомога, яку отримали селяни, мізерна. На ремонт будинків місцевим потрібно у 20 то й 30 разів більше, каже голова селища. 22,5 мільйони, які виділив Кабмін на ліквідацію наслідків негоди, спрямували на пошкоджені об'єкти соціальної сфери. Допомога була виділена людям, то була виділена матеріальна допомога з резервного фонду та з районного бюджету, теж з резервного фонду. То в нас королеві вийшло по 500 гривень на кожну сім'ю, яка постраждала. Іншу допомогу, в принципі, з держави ми не отримали, крім того, що ми отримали зараз на даний час на всі соціальні наші об'єкти, тобто лікарні, садики, школи. Там все провели роботу. Зараз всі проводяться розрахунки з цими будівельними організаціями. На то були виділені кошти. Поміняли приблизно, зараз пройшла заміна десь своїми силами, люди десь 70% поміняли. Але 30%, так як сьогодні, на сьогоднішній день, вони не мають коштів. То є пенсіонери, то є малозабезпечені. Люди автоматично не можуть зробити, тому що на те, щоб зробити одну кришу, допустимо, на будинковий, на дах, так треба потратити приблизно десь 25-30 тисяч гривень. То велика сума грошей. Тим часом близько 30% селян, це переважно пенсіонери та малозабезпечені, залишились сам на сам зі своєю проблемою. Кажуть, свої будинки їм не перекрити і за кілька років. На державну допомогу і не сподіваються. Розраховувати залишається лише на своїх родичів та небайдужих сусідів. Ремонт дороги від Яблуницького перевалу, що на межі Закарпатської та Івано-Франківської областей у глиб Закарпаття з кошторисом у 2 мільярди гривень, розпочали київські дорожники. Тендер на проведення ремонтних робіт виграла одна зі столичних компаній, що спеціалізується на проектних роботах. Дорога національного значення Мукачево-Рогатин протяжністю 209 кілометрів проходить через Сільце, Хуст, Тячів, Рахів та Ясіня. Ремонтники повністю замінять асфальтне покриття на дорозі. До кінця 2016 року заплановано зробити перші 10 кілометрів шляху. Як стало відомо, для забезпечення ремонтних робіт асфальтом у місті Хусті вже наступного року запустять новий асфальтний завод. Наступного ж тижня, за інформацією прес-служби Закарпатської ОДА, завершать ремонт ділянки автодороги міжнародного значення Дяково-Вилок, що веде до українсько-румунського кордону. 3 жовтня 2016 року на території Закарпатської області буде проводитись вакцинація диких тварин проти сказу шляхом розкидання приманок із літаків на мисливські угіддя. Препарат повністю безпечний при поїданні домашніми тваринами. Якщо ви побачите такий брикет, прохання не піднімати його та не загортати ґрунтом, листям тощо. На Закарпатті готуються до зими. Рішення про початок опалювального сезону приймають виконавчі органи місцевого самоврядування, виходячи з температурних режимів. Згідно з правилами, включення системи опалення власниками теплових господарств відбувається за умови, якщо протягом 3 діб середня температура повітря не перевищує 8 градусів. Про це йшлося 28 вересня під час обласної селекторної наради. Як повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури ОДА Едуард Маляр, готовність до осінньо-зимового періоду складає по області від 92 до 95%. Бюджетні установи та організації вже повинні розпочати процес закупівлі природного газу на 2017 рік, враховуючи вимоги закону про публічні закупівлі. На цьому наголосила директор ТОВ «Закарпатгазбуд» Вікторія Туманець. За її словами, на Закарпатті нараховується 117 установ та організацій, які повинні провести такі закупівлі.
29 вересня прикордонники Мукачівського загону зафіксували політ малого літального апарату. Мото-дельтоплан, якого помітили прикордонники, кружляв над населеними пунктами Шом та Рафайлово Берегівського району. В результаті проведених заходів прикордонники виявили на околиці населеного пункту Каштаново мото-дельтоплан, транспортні засоби та осіб, які повідомили, що зазначений малий літальний апарат вони використовують для здійснення сільськогосподарських робіт. Під час перевірки будь-яких дозвільних документів на здійснення польотів чи проведення робіт поблизу кордону чоловіки при собі не мали. Згодом прикордонники виявили в районі населеного пункту Баркасово ще один малий літальний апарат, який здійснював сільськогосподарські роботи поблизу кордону без узгодження з прикордонниками. За даними фактами, складені адміністративні документи та проінформовано взаємодіючі органи. Через замикання електропроводки згорів цілий відпочинковий комплекс. Пожежа виникла 28 вересня пізно ввечері в одному із готельно-ресторанних комплексів у селі Лісарня Мукачівського району. Детальніше з місця події Ірина Ковальчук. Це все, що залишилося від оздоровчого комплексу «Бель-Рояль», який горів у ніч 28 на 29 вересня. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі працівники виносять речі, меблі та все, що вціліло після пожежі. Знімали місце пригоди лише ззовні, оскільки туроб'єкт – приватна власність, а власники відмовилися коментувати. Очевидці розповіли, пожежа почалася близько 22-ї години. Горіли приміщення спального та адміністративно-ресторанного корпусів. 25 відпочивальників евакуювали ще до півночі. Послухали, дівчинка, говорить, швидко речі збирайте, у нас, говорить, корпус. А корпус загорівся з тильної сторони. Пожарки прожили, одні приїхали, вторі приїхали. Ну, звісно, во-первых, перекриття пластмасове, все горіло. Не в силах були збити пламя, не в силах. Строй слабий, напор слабий. Ну, говорять, що не работали гідранти. Сигнал про пожежу до служби порятунку надійшов о 22:45. Гасили вогонь за допомогою 9 одиниць техніки, півсотні рятувальників Мукачівської, Свалявської та Берегівської пожежних частин, а також вогнеборці добровільної церковної пожежної команди села Дерцин. Пожежу локалізували о 1:30, а повністю ліквідували майже о 6 ранку. Внаслідок даного загорання було знищено мансардний поверх, який, до речі, повністю був побудований з дерева і, окрім того, вкритий оглином, це дуже сильно поширювало полум'я по площі, та матеріально-технічне майно, яке знаходилось у даному мансардному поверсі. Окрім того, пошкоджено самі конструкції цього поверху. Причини пожежі та збитки встановлюються. 1 жовтня у Берегові заборонять рух вантажних фур. Відправлять їх через сільце, про це заявив міський голова Берегова Золтан Баб'як. Повідомив, вантажівки перенаправлятимуть зі сторони Мукачева на Дякове через сільце, а не через Берегово. Це дозволить розвантажити старовинний міст та центр від потоку фур, які руйнують історичну переправу та будівлі Берегова. Також встановлять обмежувачі для вантажного крупногабаритного транспорту. Відповідне розпорядження про введення тимчасового обмеження проїзду вантажних транспортних засобів загальною вагою понад 8 тонн через канал Верке у місті Берегово прийняли у Закарпатській ОДА. Рішення ухвалено у зв'язку із аварійним станом збудованого в 1890 році кам'яного арочного мосту через канал Верке на підставі його обстеження та оцінки технічного стану. Нині на цій архітектурній пам'ятці зафіксовані глибокі тріщини, які можуть бути загрозою його обвалу, що може призвести не тільки до людських жертв, а й паралізує рух та інфраструктуру міста. Міст перебуває на балансі служби автомобільних доріг в Закарпатській області. Мешканці Берегова з нетерпінням очікують виконання розпорядження з боку служби автодоріг та поліції, які мають контролювати проїзд транспорту через місто. Депутати Тячівської райради знову говорили про Тереблянський комплекс. Містечко, куди б мали б переселити жителів Солотвина, досі пустує, а всі об'єкти знаходяться фактично в підвішеному стані, адже не взяті на баланс. Тож на останній сесії обранці прийняли рішення дати згоду на передачу прийняття Тереблянського комплексу у спільну власність громад району. Щоправда, за певних умов. Яких саме, дивіться у сюжеті. 133 родини із зони карстових утворень мали би переїхати в нові помешкання. Втім, нині в Тереблянському
Люблянському містечку живуть лише кілька. Люди сюди не поспішають. Хтось не хоче залишати свої будинки, хтось каже, новий квартал не пристосований для життя. Особливо не раділа, але переїхала, бо там мусорний районний, свалка районна. Біля нашого будинку зробили. При будуванні кварталу допустили багато прорахунків. І це не лише думка людей. Про це свідчать очевидні факти. Зникає вода з резервуарів. Великі втрати. Директор комунального закладу Тячівське у ЖКХ підраховував. І вартість одного куба води для мешканців має обходитися при сьогоднішній ситуації, як є, це в 100 гривень. Один куб. Свого часу суму, необхідну для виправлення недоліків будівництва, мала визначити робоча група. Та субвенцію Тереблянській сільській раді обласні депутати так і не виділили. Містечко, куди мали переселити жителів Солотина, досі пустує. А всі об'єкти знаходяться фактично у підвішеному стані, адже не взяті на баланс. Ордера, тобто право на поселення, виписує тільки рада базового рівня. У районній раді, районна рада не може видавати ордера, скажімо, тим, є тут нюанс. Розумієте? І коли ми, скажімо, плюс не було згоди фактично при цих, коли зверталися, не було документа, який би засвідчив, що Тереблянська сільська рада дає згоду на прийняття у свою власність. І воно знову зависне, і знову ж питання не вирішується. На останній сесії тячівські обранці прийняли рішення дати згоду на передачу прийняття Тереблянського комплексу у спільну власність громад району, щоправда, за певних умов. Зараз депутати повторили рішення ще 13-го року про дачу згоди, але при певних умовах. Три умови. Перша – це визначення статусу житла, це вже має Кабмін видати відповідну постанову. Наступне – усунення всіх недоліків, бо фактично об'єкт був зданий з великою кількістю недоліків, які будуть в подальшому негативно потребувати додаткових виділення додаткових коштів. І третє – передача відповідної документації. Для того, щоб солотвинці знову не залишилися ні з чим, треба поспішати, каже Ігор Грабар. І врешті-решт серйозно зайнятися вирішенням проблеми. Я запропонував створити комісію, точніше доручити комісії з міжнаціональних відносин, вивчити це питання і, можливо, піти трошки іншим шляхом, саме вивчити можливість, скажімо, це житло при умові його певного доведення передати на потреби інші категорії населення. Це можуть бути військові АТО чи переселенці. А за рахунок відшкодування, скажімо, з бюджету, да, за будівлі, за приміщення, ми б, можливо, би змогли вирішити питання солотинців. Тож доля Тереблянського кварталу для переселенців досі залишається в руках чиновників. Чи перетвориться міні-містечко в руїни, чи об'єкт нарешті отримає нове життя, відповідь на це питання стане очевидною вже незабаром. Міністерство освіти і науки зобов'язало співробітників міністерства при виконанні службових обов'язків говорити виключно українською мовою. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі повідомив заступник міністра освіти і науки, керівник апарату Роман Греба, опублікувавши копію відповідного наказу. Згідно з документом, він прийнятий на виконання законів про засади державної мовної політики і про державну службу. Нагадаємо, Кабмін хоче зобов'язати ЗМІ випускати україномовний тираж у кількості не менше іншомовного. Як повідомляли українські новини, Міносвіти виступає за створення міжнародного іспиту з української мови як іноземної. Нагадаємо, на останньому засіданні Хуської районної ради громада села Крива прийшла на сесію і висловила своє невдоволення головному освітянину району. Люди нарікали на директора, який ігнорує батьків, а проблеми та прикрі інциденти не вирішує, а замовчує. Детальніше Вікторія Василинець. Зі слів громадськості села, тут позаминулого понеділка стороння особа підняла руку на двох хлопчиків. Власне, на так звані розбірки із шестикласниками прийшов дідусь дівчинки, яку начебто ті ображали. За словами педагогів, ніякого побиття не було. Вчителі кажуть, що то просто плітки і, більше того, якесь незрозуміле політичне замовлення. Як ми вже говорили на районній раді, що хлопчики, два хлопчики посмикали там дівчинку за косички чи що там сталося. І дідусь не видержав, забрався до директора, до вчительської,
і давай там трусити, кого бити. Ми зібралися всі в школі і предупредили всіх вчителів, що ми приїдемо і щоб розібратися, де той інцидент на місці. Люди нарікають, що директор школи їх проігнорувала і не з'явилася на зустріч. Головна прикрість полягає в тому, що опісля знову ж таки постраждали діти. Хлопці отримали погані оцінки з окремих предметів за те, що їх права прийшла відстоювати громадськість. Проте нібито мали місце і погрози. Потім приходить директорка школи до того ж самого учня і каже: якщо ти, каже, не будеш говорити правду, зараз прийде директор, прийде голова села і тобі накрутить вуха. Якась поведінка директора школи між учнями, 17 учнів, які є в класі. Бачимо всі, що Київська сільська школа, вона стала занепадати. Батьки беруть всіх дітей і стараються дати до хуста у начальні заклади. Натомість директор Кривського НВК заперечує побиття хлопчиків дідусем дівчинки та переконує нашу знімальну групу у протилежному. Каже, що є свідки інциденту, тому її слова, що ніякого побиття не було, легко довести. Він їм, не погрожуючи, руки не простягуючи, сказав: лишіться моєї внучки, а якщо ви це не лишитеся, я вас витрушу із штанів. Оце речення було сказано при 6 вчителях у вчительській. А те, що жінка проігнорувала зустріч із батьками, вона повністю заперечує. Директора час нерегламентований. Я займалася господарськими питаннями. Вони були декілька, може півгодини. Я попросила по телефону: дайте мені 30 хвилин, я через 30 хвилин буду. Я приїхала, їх уже нема. Пані Грицак мала викликати у школу батьків усіх 3 школярів і з ними з'ясовувати всі обставини конфлікту, який першочергово був тільки між учнями. День дошкілля відзначили і у Велятині, що на Хустщині. Запам'яталося дійство цікавими виступами малечі та розгортанням державного прапора на головній сцені села. Більше про свято Вікторія Василинець. Ці пісні, вірші. Усім була насичена святкова концертна програма, яку підготували найменші велятинці разом зі своїми вихователями та батьками з нагоди Дня дошкілля. Варто зауважити, що на такому рівні свято дошкільника відзначили вперше. Доти урочистості проводили у дитсадку у тісному колі. Сьогодні Всеукраїнський день дошкілля. Ми вітаємо всіх працівників педагогів нашого закладу і закладів району, області і всієї України. Наш заклад готувався півроку. В ньому приймали участь активно усі групи, від молодшої до старшої, бо всі діти хотіли виступити, хотіли показати свої таланти. Так само велику роботу провели наші вихователі, бо ми підготували це свято без музичного керівника. У нас наразі є 6 груп, одна ясельна, 5 дошкільних. 150 дітей у нас виховується. Основа майбутньої особистості закладається у ранньому віці, тож і якісна дошкільна освіта вкрай важлива. Це можливість батькам зрозуміти, що з дитиною треба працювати, треба виховувати її, треба розвивати її таланти, треба співпрацювати із вихователями, з працівниками дошкільного закладу, тому що працюємо на одне, працюємо на виховання дитини. Саме тут, в садочку, формується світогляд дитини, формується її талант, обдарування, іде підготовка до школи. Змалечку необхідно привчати дитину проявляти свої здібності, при цьому вільно почувати себе у суспільстві. Малеча вже відтепер проявляє свою любов та повагу до батьків, до рідної землі та держави. Допоки діти виступали на сцені у фоє будинку культури, розгорнули і тематичну виставку. Усі роботи, представлені тут, зроблені руками вихованців місцевого ДНЗ та їх батьків. Звичайно, не обійшлося цього дня без подяк та подарунків. На завершення свята розгорнули державний прапор. У Мукачеві урочисто відкрили спортивний комплекс із сучасним спортивним устаткуванням. Це центр здоров'я та краси. На відкритті побувала і наша знімальна група, тож більше інформації в сюжеті. У Мукачеві відкрили новий сучасний фітнес-клуб «Дефітнес». Аби показати результати праці великої кількості фахівців і почути оцінку присутніх з цього приводу, на урочистості запросили чимало гостей. Завітали на захід як любителі спорту, так і ті, хто ще вагається в необхідності підтримки здорового способу життя. Серед поважних гостей та
також люди, які досягли приголомшливих результатів у спорті і стали знаменитими на весь світ. Український богатир, неодноразовий володар титулів «Найсильніша людина України» та навіть світу Василь Бірастюк відзначив, у фітнес-клубі є все, що потрібно людині для високих спортивних досягнень. Можу сказати, якщо тут стоїть професійна лінія X-Line від інтератлетики, це вже значить все класно. Головне, щоб бажання було у людей прийти сюди і зробити себе здорову спортивну людину. Найсильніший українець і стронгмен світу Сергій Конюшок, богатир, який встановив 14 світових рекордів, відмітив те ж саме. Як власник кількох спортивних центрів по Україні, запевнив нас, що цей фітнес-клуб на Закарпатті найкращий. Наразі я у Львові відкриваю вже четвертий фітнес-центр, є і в Києві, але я думаю, що навіть по розмаху цей фітнес-центр на порядок навіть вищий. Я можу вже як професіонал цієї справи сказати, що за цим буде майбутнє. В тому, що це один із найкращих фітнес-клубів після офіційного відкриття та шоу-програми за участі стронгменів, мали змогу переконатися і всі присутні. Мені дуже сподобалося. Тут дуже хороша, я так побачив, організація. Тут є вся база на кросфіт, на качалку, звичайно, як називають, на кардіо нагрузки, фітнес. Де фітнес – це не просто тренажерний зал, а справжній центр фізичного здоров'я та краси. У комплексі кілька спортивних залів, б'юті-зона, а також доступні процедури загальнозміцнюючого напрямку. Це справжній фітнес-центр, в якому представлений різний вид послуг. Починаючи від солярія, масажний кабінет, кросфіт, дитяча кімната, зал єдиноборств. Оцінити кількість зусиль, витрачених на реалізацію задуманого, містянам достатньо, пригадавши, з чого все починалось. У 2007 році ми придбали цей об'єкт, це був магазин, старий радянський магазин, товариство «Дімітров» він називався. І з того часу у нас було багато думок, багато ідей, що тут зробити на цьому місці. Були різні плани, навіть були проекти, але так складувалося життя, час, різні події, які вносили корективи. І це відкладалося. І ось, але ідея спортивного клубу у нас була завжди. І от буквально 3 роки тому ми вирішили, що тут буде справжній спортивний європейський клуб. Розробкою спеціального проєкту для надання спортивно-оздоровчих послуг у фітнес-клубі «The Fitness» протягом кількох років займалася столичний фітнес-експерт Марина Торопова. За її словами, розробляти проєкт комплексу було досить важко, адже окрім того, що його розпочинали з нуля, намагалися задовольнити аудиторію міста і чимось її здивувати. Ми зустрічалися, обговорювали різні версії. Поміщення велике, воно було в достатньо запущеному стані, не було ніяких інженерних сооружень, і ми це все робили з нуля. З групи інженерів, з спеціалістами по вентиляції, кондиціонуванню, з архітекторами, проєктувальниками, дизайнерами. Кожен кирпичик тут зроблений продумано і взвішено. Тому ми горді тим, що сьогодні відкрили такий замечательний зал, який не має аналогів у всій Україні. На відкритті фітнес-клубу презентували не тільки спортивне устаткування, а й богатирські шоу, конкурси від стронгменів, спеціальну програму для дітей, а в лотерею розігрували пам'ятні подарунки та абонементи на послуги комплексу. На цьому свято відкриття не завершилося. Протягом дня у розпорядженні присутніх були безкоштовні тренування від інструкторів. В Ужгороді представили зріз сучасного мистецтва Закарпаття. В атріум-холі Закарпатської ОДА відбулось урочисте відкриття виставки «Зріз», на ній були і мої колеги. Від Мішкольця до Будапешту – Кошице, а днями зріз сучасного мистецтва Закарпаття представили на Батьківщині. Експозиція, що мандрує протягом кількох місяців містами Європи, урочисто завершилась. Далеко не всі художники представлені. Єдине, на що ми звертали особливу увагу, що були представлені всі напрямки. В основному всі напрямки і всі творчі об'єднання. Вона виставляється напередодні обласної виставки, яка є творчим звітом Закарпатської області. Так що це таке, ну, як прелюдія.
Експозиція сучасного мистецтва краю в Ужгороді представлена майже сотнею картин, близько 10 скульптур від 30 авторів різних творчих поколінь та різних мистецьких об'єднань. Опоки відвідувачі експозиції насолоджувалися творами сучасного мистецтва, художники дарма час теж не витрачали. Зокрема, Антон Кович облюбував музикантів, які супроводжували виставку музичними творами, і вже зобразив ескіз майбутньої картини. Я завжди використовую моменти, такі як сьогодні, коли перед тим, як офіційні мероприємства відкриваються, багато різних сюжетів, які цікаво зробити начерки собі на, я знаю, на майбутнє. Зокрема, з цим колективом у мене довгі стосунки творчі. Вони відкривали попередні мої вернісажі, і я за ними полюю, шукаючи цікаві ракурси. Такі скромні, нічим не вирізняючися роботи, але для глядачів Угорщини, Словаччини, наскільки я інформований, і знатоків, в тому числі, справило враження. Вони говорили, що це досить хороший рівень, наші колеги показали цією виставкою. На виставці ж представив у загальному три картини, каже, відбирав різних жанрів, тематик. Виставка картин «Зріз сучасного мистецтва Закарпаття» відбулася у рамках співпраці художнього музею імені Бокшая та уряду Угорщини. З допомогою експозиції мали на меті показати характер закарпатської школи живопису. Представили на розсуд поціновувачів мистецтва і експерименти, які сміливо використовують митці сусідського краю. «Зріз сучасного мистецтва Закарпаття» побачили у 6 містах Європи та в Ужгороді, і, можливо, «Зріз» ще цього року попрямує на експозицію у Чернівці. Нехай прийдешні новини будуть тільки радісними. Дякую, що довіряєте. На все добре. Бувайте.